Вітаю! Я капітан Олександра Безсмертна, начальник групи зв'язків з громадськістю окремого полку Сил спеціальних операцій. Донедавна очолювала прес-службу окремої бригади морської піхоти. Академію закінчила у 2016 році. Моя порада щодо трьох речей, які потрібно в першу чергу на військах, то це якісне володіння іноземною мовою. В першу чергу це англійська мова. Адже тут, на військах, це ваше майбутнє, це ваша кар'єра, це ваші перспективи, це ваші можливості в усьому. І в кар'єрному зростанні, і в повсякденній діяльності. Друге – це ваша креативність, яка вам обов'язково знадобиться на військах. І не бійтесь її застосовувати, вона оцінюється. Сучасні командири, які були загартовані під час війни, російсько-української війни, яка вже триває 7-й рік, доволі таки вміють сприймати креативність молодого покоління. Вони вміють чути, бачити і зважати вашу думку. І третє – не боятись нести відповідальність за ваші рішення, за прийняті ваші рішення. Завжди пам'ятайте, в армії є поняття командири і начальники. Їх багато, а лідерів – одиниці. Ваше завдання – стати лідерами. Тими якісними лідерами, з яких вас намагаються виховати в стінах нашої академії. Успіхів! З повагою!